У неділю 13 січня пасажирів тролейбуса вітали з Різдвом колядками і калачем. Старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткували сурву. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Фейсбук. Доброго ранку! У неділю 13 січня пасажирів тролейбуса вітали з Різдвом колядками і калачем. Святковий тролейбус номер 2 курсував по місту з самого ранку, де хлопці та дівчата, переодягнені в народні костюми, співали миколаївцям колядки та різдвяні пісні. Серед творів були «Нова радість стала» та «Щедрик». Ця акція проводиться щорічно ще з 2013 року, а склад юних артистів варіюється від 8 років до 18, хоча раніше їздила тільки старша група ансамблю. Старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткувала сурву. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Із українськими народними піснями та короваєм на болгарське свято прийшли учні загальноосвітньої школи номер 39. Серед них і 12-річна Віра Ігнатієва. Мені ще цікаво побачити народні костюми та різні традиції, які в них є, як вони відрізняються від українських традицій. Всього до свята долучилось 15 шестикласників. Для них це позакласний захід культурно-просвітницького спрямування. Щоб показати духовну єдність двох культур – української і болгарської. І ми розуміємо, що основне сьогодні свято – це зустрічі з Старого Нового року за болгарськими традиціями. Але ми не хотіли бути осторонь, ми теж хотіли показати, що ми, українці, маємо свою власну культуру, якою пишаємося. Болгарський Новий рік за старим стилем – сурву. У Тернівці з концертом святкують всьоме. Організатори заходу – члени Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирновка», місцеві бібліотекарі, співробітники та вихованці Тернівського будинку культури. Це велика така творча родина, яка з кожного року готує це традиційне свято. З цього року свято сурва входить до нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим, і це є таким стимулом для нас, щоб розвивати, щоб зберігати, розвивати цю традицію, цей обряд. Концерт відкриває постановка болгарського передноворічного дійства. Свята ночь, сама земля втішена. Місцева малеча продемонструвала, як саме колядують по-болгарськи. Сурва, сурва, година, весела година. Гулям класна, ніва, червена яблука в градина. Жит маму на ліса, гулям грозна лоза. Зі сцени лунали і українські народні пісні. На свято зібралось понад 1,5 сотні людей. Серед них більшість – етнічні болгари. День сьогоднішнього свята – це для мене великий день, тому що я корінна болгарка, і я знаю, що це за свято. Це сурва, це наш Новий рік, і ми його святкуємо давно. Так, ще з моїх дідів, прадідів. Упала сіна,
Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.